Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про акцію «Петровка фільтруй». В нашій студії співзасновник громадських організацій «Сейв Екобот», «Сейв Дніпро» та «Громадський контроль» Артем Романюков. Артем Романюков – співзасновник громадських організацій «Сейв Екобот», «Сейв Дніпро», «Громадський контроль». Закінчив механіко-математичний та радіофізичний факультет ДНУ. Стенфордський стипендіат 2019-2020. Член Ради громадського контролю НАБУ трьох скликань – з 2016 до 2019 року. Володар премії «Люди нового часу» від журналу «Нове время» за реформи на місцях. Хобі – гра на гітарі у рок-гурті. Життєве кредо – якщо робити все так, як завжди, то буде виходити те, що й раніше. Артеме, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож, завод «Дніпра Петровка» отримує зараз новий дозвіл на викиди. І 22 грудня відбулися громадські слухання з цього приводу. Знаю, що дніпряни і ви також, як представник організації громадських екологічних, були присутні на цих громадських слуханнях і маєте свої зауваження до заводу щодо модернізації. Розкажіть, будь ласка, загалом, чому така увага приділяється і чому от саме створили ось цю акцію «Петровка фільтруй» або «Іди в трубу». Вона саме так називається. Так, саме так вона називається. І, ну, на жаль, не можна змусити великого забруднювача, тим більше забрудника, який належить великій фінансово-промисловій групі, модернізуватися і стати більш екологічним без суспільного тиску. Ну, на жаль, поки що в Україні це працює так. Тому довелося влаштовувати акцію, піднімати людей для того, щоб показати власне підприємству, що дніпряни не збираються просто так терпіти оцього фактично в центрі міста великого металургійного, дуже застарілого гіганта, який, ну, скажімо так, за технологіями навіть поза минулого століття, зараз робить те, що він робить, просто в центрі міста. І ще одна причина, яка підштовхнула до акції, це те, що Петровка, власне, намагалася отримати цей дозвіл, ну, скажімо так, тишком-нишком. Тобто вони пробували обійти процес громадських слухань через якби дуже таке тихе оголошення про те, що про намір, що вони хочуть отримати дозвіл. І, в принципі, в них це майже вийшло. Якщо б ми вчасно не помітили абсолютно, ну, знаєте, як це публікується? Це в газеті публікується такий невеличка. На якійсь останній сторінці? Ну, там навіть неважливо, на якій сторінці, якщо це якась заміточка. Та? А якщо вона ще й на останній, тобто ти спробуй це знайди, спробуй це вилови. Ми, на щастя, підписані на всі ці газети саме для того, щоб от виловлювати такі оголошення. І якби, коли ми побачили, що вже майже пройшла Петровка цей шлях без громадських слухань, які є якби без публічних громадських слухань, так. Ви маєте на увазі, тобто так, які можуть бути частиною оцього процесу отримання дозволу на викиди, ми почали вимагати від Петровки і від міністерства профільного, щоб все ж таки громадські слухання були проведені. І підключилася також громада Мазепи, там достатньо багато людей. Ми зробили, ну, такий шторм зі звернень до міністерства, тобто до людей звернулося через наші ресурси, сказали, давайте їм писати масово, щоб вони все ж таки змусили DCH, власника Петровки, провести ці слухання. І вийшло. Все ж таки вийшло. Так. Слухання відбулися. Так. І я знаю, що ви зібрали досить багато людей на слуханнях, мешканців Дніпра. І
Мешканці надали 130 пропозицій, так? Це вірно? Це... І ви також, мабуть, від громадських організацій надавали пропозиції та зауваження до заводу. І що відбувалося на громадських слуханнях? Як вони проходили? По-перше, коли стало зрозуміло, що самі слухання от тільки отак через примус можна влаштувати, ми зрозуміли, що ну, просто так прийти на них і дати пропозиції наші, напевно, буде недієвим. Тому ми вирішили робити акцію для того, щоб показати в тому числі і забруднювачів, що це цікавить не тільки, ну, як вони думають, якусь купку там божевільних, та що це проблема. Ну, маєте яка... на увазі, що не лише громадські організації, але ж мешканці Дніпра, саме їх так. досить багато. Саме так. І ми хотіли показати суспільний резонанс. Але ми розуміли, що погода, ми розуміли, що обмежена кількість місць на слуханнях, про це ще поговоримо. І тому ми передбачили два таких види протесту. Перший – це, знову ж таки, шторм зі звернень. Тобто ми підготували шаблон звернень з пропозиціями по модернізації ДМЗ і виклали їх у себе на ресурсах і просто закликали людей. Хто не може прийти на акцію, ось, беріть онлайн, підписуйте, відправляйте на імейл забруднювача, на імейл міністерства. І, як ви правильно зазначили, 130 звернень надіслали люди, але насправді їх набагато більше, там ну, більше 200. Просто не всі там правильно заповнили, не все там вийшло. Тобто в сухому залишку, мені здається, прийняло підприємство там до 100 штук, але, повірте, одного теж достатньо. Все те, що більше, це просто для того, щоб показати, і в міністерстві, і на підприємстві, що є от декілька сотень людей, які не пожалкували свого часу, заповнили там звернення, підписали його і відправили вам на імейл. Тобто, якщо... Є суспільний резонанс. Абсолютно. От. І друга частина акції – це якби другий варіант. Та? Це, власне, офлайнова акція на вулиці, то, що ми проводили безпосередньо на слуханнях. Також однією з причин, чому так ми зробили, було те, що Петровка оголосила про громадські слухання і обмежила кількість людей, які можуть на них бути присутніми, пославшись на карантин. Тобто було два шляхи, яким могло йти підприємство. Перший шлях – це забезпечити якесь велике приміщення, дотриматися карантинних заходів або взагалі перенести на вулицю. Ну, тобто щось вигадати для того, щоб максимально залучити людей. Ну і другий шлях – це тупо обмежити кількість. От вони пішли другим шляхом. І нам нічого іншого не залишилось, як ну, надати людям можливість взяти участь у слуханнях. Яким чином? Ми вигадали таку... перформанс практично, тобто ми поставили, двоє з нас зайшли на слухання, бо там 20 людей обмеження і само собою, що частина з них вже там заброньована за співробітниками ДМЗ, забруднювачі завжди так роблять, щоб була тепла аудиторія, але менше з тим, двоє з нас зайшли, також ще троє представників громадськості, ну з тих, кого я знаю, кого я бачив там на слуханнях. І ми транслювали все, що відбувалося в залі, в живому режимі, собі на сторінку в Фейсбуці. А нашу сторінку Фейсбука транслювали на екрани, які стояли перед місцем, де проводилися слухання. І, власне, туди ми і запросили людей, щоб вони могли просто наживо дивитися, що відбувається. Це така от у нас дуже механіка. Добре, що ви таке зробили, бо дійсно, якщо є резонанс, якщо є люди, які слідкують за цим, то добре, що вони на власні очі бачили, що ж відбувалося в залі. Тож, ви розкажіть, що ж там було і як загалом відповідали представники заводу на ваші, можливо, зауваження, які ви оголосили саме в залі? Ну, якщо так в двох словах охарактеризувати, то це абсолютно закрита позиція. Тобто представники ДМЗ практично ну, не налаштовані були взагалі на діалог. На комунікацію не налаштовані. Абсолютно. Це було просто ну, якби в одні ворота. Гра, вони доповідали, там, що вони планують зробити під новий дозвіл, підготували там, свої презентації, але коли дійшла справа до того, що
ну, навіть банально зареєструвати звернення тих людей, які прийшли на акцію і фізично їх там підписали, ті, хто не відправив онлайн. І я просто попросив, давайте ви їх зареєструєте, бо зараз ідуть громадські слухання, і формально ми з вами маємо зараз на них і висувати ці пропозиції, ви маєте їх реєструвати. Але вони вигадали там собі обмеження якесь, що до 20-го числа треба було надіслати, все, що після, вже не враховується. І тим самим, ну, якби, тут насправді немає нічого кримінального, просто взяти і прийняти ще там 30 з гаком, здається, у нас було нових звернень, які люди підписали просто от на вулиці. Насправді, якщо я, наприклад, за своїм прикладом, я також була на громадських слуханнях, інших громадських слуханнях, і там дійсно в залі під час їх проведення у людей запитували і приймали ось ці саме запитання, записували, брали адресу і потім відповідали. Мені навіть лист прийшов з відповіддю від підприємства. Саме так і має бути. Але навіть в такій дрібниці вони чомусь вирішили от іти на якийсь конфлікт і намагатися це не прийняти. Але це ж абсурд – проводити громадські слухання, на яких не можна зареєструвати свої якби, побажання, звернення та все інше. Більше того, це якби, підстава для того, щоб взагалі визнати їх потім недійсними, ці слухання. Ну, далі стандартна частина. Ми ж все ж таки заздалегідь передали багато зауважень, і ми їх під протокол на цих слуханнях зачитали. Само собою нам майже на кожне зауваження сказали, що це неможливо, це ніколи, якщо ми це зробимо, підприємство закриється і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ми це чули просто от один в один, ми це чули з ДТЕК Придніпровської ТЕС, але, як бачите, підприємство не закрилося, але при цьому взяло на себе зобов'язання по суттєвій модернізації, вже от один електрофільтр на 10-му енергоблоці встановили. Щоправда, вони були в іншому трошки процесі, вони були в процесі оцінки впливу на довкілля, ОВД так звана, а Петровка зараз отримує дозвіл на викиди в атмосферне повітря. Так, до речі, Ірина Черниш якось була в нашій студії і розповідала про кейс вашої організації «Save Дніпро» і про боротьбу з ДТЕК. Тож, Артеме, от найголовніші такі зауваження, які надсилались до заводу, що ви хочете, так би мовити, яку модернізацію ви вимагаєте? Ну, перше, я думаю, що нашим глядачам буде корисно пояснити, взагалі, що відбувається. Що відбувається зараз і що треба зробити, щоб це було, так би мовити, екологічно саме для дніпрян. Там, ну, дуже умовно можна розділити це підприємство на дві великих таких частини. Це одна з них – це коксохімічне, ну, ми його так, коксохім так і називаємо в народі, так? І інше – це от цей металургійний ливарний двір, як його називають. От зараз йде процес отримання дозволу саме по цьому ливарному виробництву, а не по коксохіму. Це погано, звісно, тому що на коксохімі, ну, найбільша кількість забруднення відбувається, більша, ніж на ливарному дворі, але менше з тим, якби це все одно можливість. Як, ну, якщо ви не були, не дивилися там фотографії або відео, то от уявімо собі, от як відфільтрувати викиди, якщо у вас ці викиди йдуть просто неорганізовано. Тобто, що значить неорганізовано? Ви просто десь тут, от, на цьому дворі, там у вас лється якийсь там метал чи щось там лється, значить його потім там гасять, після цього гасіння там виникає якийсь величезний дим, ми всі його бачимо, але він неорганізований. Немає труби, на яку можна поставити фільтр, і який потім можна фільтрувати. То, відповідно, перше і найголовніші наші вимоги – це організувати, накрити двір. Організувати виробну саме цю територію. Його накрити якимось дахом і організувати з цього даху джерело викиду, щоб його можна було якось потім з ним працювати. Тобто і оцінити також можна буде? Ну, оцінити, якщо, в принципі, буде труба. Так легше, так. Угу. Так і оцінити легше. Відповідно, тоді вже можна працювати з цими викидами. Як працювати? Ну, звісно, фільтрувати, щось там нейтралізовувати вже там якимись хімічними процесами та іншим. Ми залучили
консультантів, які розбираються в цьому процесі. Більше того, у нас є інсайдери, і їх немало, які працюють або працювали на самому підприємстві, їм теж не хочеться цим дихати, і вони... Які знають реальну ситуацію, дуже добре, яка так. І вони нам дуже допомогли, і ми на базі цього ми склали десь на 20 сторінок величезний документ, в якому дуже ґрунтовно вже розписали, що конкретно треба робити по кожному з підрозділів. Наприклад, там доменний цех, або кисневоконвертерний цех, що можна в ньому зробити, газовий цех, теплоенергоцентраль. Тобто ми по кожній оцій одиниці пройшлися, врахували думки декількох експертів, плюс думки громадськості, яка в безпосередній близькості проживає там, об'єднали це все і от розробили такі зауваження. Ну і, власне, їх зареєстрували. І тепер слово за міністерством, тому що саме від них залежить, чи видавати дозвіл або ні, і чи враховувати в цьому дозволі зауваження громадськості. Тобто зараз чекаємо від міністерства, коли буде відповідь, коли буде зрозуміло, який термін надається міністерству з дня ось цих громадських слухань. Ми ніколи просто так не чекаємо. Тобто, як тільки пройшли слухання, ми побачили, що є непоганий відгук від людей, ми побачили, що надіслано зауваження, ми побачили дуже закриту позицію DCH, і ясна річ, що почали шукати способи, як тепер дуже ясно донести свою позицію до міністерства. І буквально через день нам вдалося зустрітися безпосередньо з міністром захисту довкілля, з паном Абрамовським. Ми там буквально, дізнавшись там сьогодні ж зірвалися, поїхали до Києва, зустрілися і дуже чітко донесли йому свою позицію. Я бачила ваш пост в Фейсбуці, там написано, що вийшла конструктивна розмова. Тож, загалом, про що говорили, зрозуміло, які результати, чи прислухався до вас міністр? Скажімо так, сказати, чи прислухався до нас міністр, можна буде в той момент, коли ми побачимо або новий дозвіл, де враховані всі побажання з термінами, або принаймні більшість з них, ключові якісь, або якщо дозвіл буде не видано, наприклад. Оце буде тоді для нас чіткий маркер, що міністр нас почув і все окей. Поки що можу сказати лише, що міністр налаштований... Зі слів міністра, він налаштований якби більше на боці громадськості і розуміє, що відбувається, і що це дійсно вже занадто застаріле підприємство, яке не можна просто продовжувати використовувати без модернізації в центрі міста, тим більше. Тому ми дуже сподіваємося, що буде нормальний діалог, в якому арбітром от і буде міністерство. Власне, саме так і було з Придніпровською ТЕС. Тільки тоді був інший міністр. І так само міністерство посадило нас, топ-менеджмент ДТЕКу і представників міністерства за стіл перемовин. І ми досягли хоч якогось консенсусу, хоч щось почало зрушуватися з місця. Подивимося, як буде зараз. Можливо, просто візьмуть наші зауваження і врахують в дозволі. Це буде ідеальний сценарій для Дніпра. Але я так розумію, що ви спостерігаєте за ситуацією, слідкуєте, і як тільки будуть новини, то ви про це будете сповіщати на своїй сторінці також. 100%. Я знаю, що до слухань через відеозвернення, до громадських слухань через відеозвернення приєднався і заступник голови профільного комітету Верховної Ради Олександр Маріковський. Загалом кажете, що це викликало бурхливу реакцію президії. Це, так розумію, представників заводу. Так. Чому так? І яке ставлення Олександра Маріковського до цих слухань? Що, можливо, він прокоментував після? Бурхлива реакція дійсно була. Завод все, що ми робимо, сприймає так, що це просто там або хтось піариться, або комусь щось проплатили. Тобто у них там парадигма мислення своя. І вони у цьому своєму світі, у них немає людей, які просто можуть прийти і домагатися свого. Тому що ми тут живемо, і нам не хочеться дихати вашим цим смрадом.
Тому вони одразу там почали шукати в цьому, там, чи то Маріковського проплатили, чи його там, чи він піариться. Ну, тобто там різні конспірологічні свої версії. Загалом пан Маріковський, він теж, ну, принаймні, там, словами, ну, і ділами, те, що він допомагає, включається, виступає на боці громадськості, і він в зверненні в своєму теж наголосив, що він буде сприяти процесу, щоб максимально врахувалася громадська думка при цьому, або сприяти тому, щоб не було взагалі видано дозвіл. Це, власне, і викликало там таку реакцію, що це корупція, там, і що він не має таких повноважень. Він дійсно не впливає якби формально на процес отримання дозволу, але це політик, який може своїми заявами публічними якимось, ну, робити якби відповідно свою роботу, підіймаючи якісь питання на порядок денний. І, власне, ми теж приблизно так само робимо з ну, в процесі отримання цього дозволу. Тобто люди ж, коли прийшли на акцію, це формально немає там якогось юридичного впливу на ДМЗ Петровку. Але вони побачили, що є люди, які хочуть змінити, які хочуть модернізації підприємства. Ну, так само і комітет, на щастя, ну, заступник голови комітету Верховної Ради записав, щоправда, він не зміг приєднатися, він записав відеозвернення прямо, яке я там вже поставив для того, щоб вони послухали. Ясно. Артеме, а скажіть, будь ласка, от загалом ви маєте вже досвід прийняття участі і надання вимог, зауважень для підприємств, таких як ДТЕК, таких як Петровка. Загалом в Україні проводяться різні слухання в різних містах. І багато людей хочуть, ну, взагалі всі хочуть жити в екологічно чистій місцевості, без різних таких викидів. Може, ви порадите, що робити взагалі українцям, так? Як свій план дій розписувати і втілювати в життя, щоб не було ось таких замовчувань, проведень громадських слухань, таких, куди не запрошують людей, які роблять так, що ніхто про них не знає. Як ось за цим слідкувати, якщо немає таких організацій, наприклад, в містах, як Save Ecobot, Save Дніпро, громадський контроль, які допомагають виявити ось такі речі і боротися саме з забрудниками? Ну, перше, мабуть, і найголовніше, це варто все ж таки засновувати організації на місцевому рівні. І це не обов'язково має бути щось формальне, засноване там в формі якоїсь громадської організації. Це може бути і просто ініціатива. Save Дніпро, наприклад, існувала без жодної реєстрації півтора чи два роки, як просто громадська ініціатива. І далі ми зареєструвалися виключно через те, що нам треба було, ну, офіційно десь підписувати листи там на, чи в Верховну Раду, чи там до місцевої влади, і якби вже стало неможливо без цього. Тому я би радив єднатися і єднатися небайдужим людям, які готові, так би мовити, працювати або здійснювати якісь кроки для того, щоб жити в кращому екологічному середовищі. Так? Саме так. І далі ми, наша експертиза, ми ніколи її нікуди не ховаємо, ми можемо допомагати. І ми допомагаємо дуже багатьом регіонам, які до нас звертаються по досвід. От як ви це зробили там з Придніпровкою, як ви зараз на Петровці домоглися слухань і так далі. По-третє, є інструмент, Save Ecobot вже згаданий. Це чат-бот, який збирає, він не тільки якість повітря сповіщує про якість повітря за вашим вікном, а ще й збирає документацію екологічну в зручному вигляді. Через нього достатньо зручно моніторити, наприклад, реєстри екологічні, той самий реєстр ОВД, дозволи дивитися, перевірки екоінспекційні, чим завершилося на підприємствах. Там теж можна підписуватися на певні підприємства, і він буде сповіщувати вас, якщо щось змінилося. Якщо якісь зміни відбуваються, так, чи якісь нові перевірки, так, чи є якісь результати, так? Саме так.
Що стосується дозволів на викиди саме от в атмосферне повітря, то там дуже мутна процедура його отримання. І для людей складно моніторити, ну, реально, от, або публікацію на сайті забруднювача помітити, це ж треба знати, де її там публікануть, або газету цю, в якій вони публікують своє оголошення про намір. Це теж, насправді… А що за газета, до речі? «Вісті Придніпров'я». До речі, от є навіть випадки, ми про таке чули, що забруднювачі, ну, точніше, ми це виловили, забруднювач публікує оголошення в якійсь там місцевій газеті, а потім бере і викуповує весь наклад цієї газети просто. І, тобто, його... Спеціально для того, щоб ніхто не побачив. Так, його ніхто і не побачить. І ще рекомендація – це, ну, якщо ви вже відмоніторили, якщо ви вже принаймні знаєте, що буде відбуватися якась подія, і ви можете взяти в ній участь, чи то там оцінка впливу на довкілля, чи то дозвіл на викиди, інші там якісь речі дозвільні, то, на мою думку, ефективно завжди апелювати до тих, хто ухвалює рішення. Вас завжди будуть затягувати от в це болото, типу, розмовляй там з заступником директора по там якійсь там частині. Та? Ясно, що це людина підневольна, вона хоче зберегти своє робоче місце, і вона буде слухати те, що їй сказали або топ-менеджмент, або найкращий, значить, об'єкт для діалогу – це власник. В нашому випадку це Олександр Ярославський, який, власне, володіє заводом ДМЗ «Петровка». І тому ми апелюємо в своїх зверненнях публічно до міністерства, яке ухвалює рішення по дозволу, і до пана Ярославського, який має розуміти, що якщо він не буде, якщо він не припинить труїти людей в центрі мільйонного міста, то це будуть репутаційні ризики для нього, для його бізнесу і так далі. Зазвичай, ну, не у випадку пана Ярославського, але зазвичай такі крупні бізнесмени, вони мають міжнародні якісь інвестиції, мають десь на IPO їхні компанії там є. І для них момент репутації, він важливий. Тому, коли ти починаєш публічно апелювати до власника, то зазвичай вмикаються механізми, ну, в залежності від культури власника. Або поламати ноги, або зробити краще на підприємстві. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки друге. Краще на підприємстві, на модернізацію підприємства. Дякую вам, Артеме, що ви сьогодні розповіли про дуже важливу ініціативу і акцію. Будемо сподіватися, що все ж таки власники почують, міністерство також, і буде рішення таке, яке все ж таки буде і вами, так би мовити, підтримано, і модернізована буде Петровка. І наше місто теж стане більш екологічним. Дякую за запрошення. Ми будемо слідкувати за всім, що відбувається. Так. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!